Зеленой синевой краснеет точепыжность, белеет чернотой сиреневый желток. Роднит людей земная сопричастность, восточит запад, западит восток. Не, ну правильно же я кажу. От саме такі думки і виринають, коли читаєш пости у багатьох лофетських групах, багатьох лофетських спільнотах, які часом пишуть такі речі, які взагалі не зрозумілі для мене. Але один пост вразив до глибини душі. Там було на початку написано: допоки ви копаєте картошку, а ми жнивуємо, Лохвицька міська рада затіяла геноцид. Поки ви вибираєте картоплю, ми жнивуємо і всі разом допомагаємо фронту. Лохвицька міська рада нічого дурнішого не придумала, окрім як у війну закрити школу у Свирідівці. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах? Я ж кажу, який жах? Це жах. І обидва депутати від Свирідівки підтримують дане питання. Остановіться! Чи то не планують в подальшому балотуватися, чи нарешті вирішили піти на пенсію? Вибори, вибори, кандидати підари! Цікаво, звідки такі дані. Це вже вдруге на цьому тижні голова скликає сесію, щоб вирішити лише два питання. Закрити Свирідівську школу напередодні Дня міста. Всупереч дитячим зверненням декілька років назад. Отже, звернення були кілька років тому, а їх не розглядали. Відео російською мовою. Бо, як я зрозумів, дівчинка переселенка. Шок. Після ряду корупційних скандалів та відкритих кримінальних справ щодо діяльності керівництва громади, після ряду вбивств у громаді. Таке цікаве поєднання, правда? У нас, у депутатів, як і у більшості з вас... Ну ти не перегибай. Це добре, що людина знає. Що у вас виникають? Виникає ряд запитань до голови громади та до цих депутатів на зарплатні міської ради. Справді такі є на зарплатні міської ради депутати? Дійсно, в громаді нема важливіших питань до вирішення, ніж ці. Як багатьом із вас брешуть, що питання не вирішуються, бо депутати не відвідують сесії. Питання навіть не виносяться. Ви знаєте, от це у мене взагалі не поєднується. Однак ми теж задамо про це запитання. Ви її відкривали, ту школу, яке маєте право закривати? Про вас горе діячів через кілька років забудуть, а школу заново відкрити буде майже неможливо. І тут у мене виринає також запитання. А чому ж цей депутат не спромігся свого часу захистити цю школу? Але давайте по порядку. Зараз звернемося до тих людей, які відповідальні саме за те, що написано в цьому пості. І знаєте, друзі, коли виникає ряд запитань, за словами того ж депутата, який жнивує, давайте спробуємо задати їх тим двом депутатам, які відповідають за село Свирідівка. Зателефонуємо їм і домовимося про зустріч. Школа як навчальний заклад, чітко значиться за відділом освіти, не використовується за призначенням своїм по одній простій причині. На мою думку, я думаю, вона об'єктивна причина, тобто відсутність дітей. Відповідно, кількості дітей, які б можливлювали або забезпечували нормальну діяльність цього закладу. Інше питання. Школа одна з самих новіших, які будувалися свій час в районі. Заклад жалко, будівлю жалко. Як би там не було, і треба думати всім разом, як її використовувати. Ну, не руйнувати ж її, ви знаєте. Якщо будівля не використовується, значить вона рік, два, три, і ніхто з Лохвиці не приїде, але почнуть вікна вибивати, почнуть десь хтось лазити, розвалювати, і як би там не було, прийде повну непригідність через 3-5 років. От це питання, це ділема. Закрити школу до Дня міста? Або до Дня міста, або до Дня працівника сільського господарства, або до Дня ще якогось. Ви розумієте, якого змісту питання звучать, і якщо саме правильно, то на такі питання відповідь давати не потрібно, через те, що це просто відповідь нікуди, її ніхто не чує і не хоче чути. Коли у останні роки у Свирідівці, в тому ж закладі, про який ми говоримо, навчальному, в одному приміщенні було три класи, і на кожен клас припадало по 15-20 хвилин заняття замість 45 хвилин. Вартість цього навчання обходилося для бюджету у 5 раз дорожче. Якість освіти, вартість навчання. Ми говоримо про те, що ми породжуємо самими своїми руками майбутнє собі, яке
ну, вони не винуваті, вони, може, здібні дітки, але ми не даємо їм тієї бази знань, на яку вони заслуговують, яку потрібно. А що чекає ті школи в класах, яких не набирається навіть 3 чоловіки? На мою думку, потрібно було б так зробити. От Лохвицька гімназія – раз, друга школа – 2, це буде ліцей, школа – це вже інше питання. Це програма повинна передбачати і прийняти рішення загальне. Далі – 3 школа. Залишити Гиріві або Лука, залишити Яхники по школах, де вони ще є і де є не менше 100 діток, там початкові класи, все решта сконцентрувати на базових закладах. Гірко це, боляче це. Але давайте дивіться, ми ж всі говоримо, що ми рухаємося в Європу, ми хочемо брати звідти цінності і отримані знань відповідних, і навчання в закладах. Там діток возять 40, 50, 60 кілометрів. Так ми хочемо, щоб у нас школа була 3 дітей і 15 вчителів, і це лягло на плечі бюджету місцевого. Ну, державний фінансує, але фінансує місцевий бюджет, це все. І в той же час ми хочемо, щоб завтра до нас прийшли президенти, вміючи, стали президенти, вміючи, знаючи, голови адміністрації, міські голови. Ми рубаємо те дерево, на якому сидимо. За словами Григорія Шамрицького, можна заповнити пусті класи в селі переселенцями, щоб зберегти школу. Це так чи ні? Я думаю, що це і до мене запитання, як до депутата, який закріплений, ну як, закріплений в такий спосіб за відповідною громадою сільською, і до старости. Я думаю, що вам без старости потрібно запитати, скільки в нас в Свиридівку, у Яшники, у старостат прибуло за останній рік переселенців, якої якості вони прибули, якого класу, скільки діток, і ви все зрозумієте. Сьогодні не можна рухатися тим принципом, якби когось, як батьки школи існували. Чи спілкувалися ви з жителями села, про, щоб вони теж висловили свою думку про закриття школи? Так, да, це ще було до війни, якраз напередодні війни. Проходило 2 громадські слухання, громадське обговорення. Я, як депутат, був Пугач, Ліда. Була Солохіна Леся Юрівна, як директор школи Лохвицької, за яким рахується цей Свиридівський заклад. Була Заїка, начальник відділу освіти. Мені боляче, коли щось закривається. Закрити легше всього. На мою думку, беззаперечну думку, саме важлива професія в Україні – це вчитель. Я сам аграрій, я сам державний службовець, тобто закінчую ті заклади, в цьому напрямку все. Але яке зерно посієш, от потім такі сходи, а потім і урожай, плоди воно принесе. Ви, як депутат міської ради, отримуєте зарплатню від міської ради. Це так чи ні? Жоден депутат міської ради, жоден депутат не отримував, окрім депутатів Верховної Ради, бо закон є на сьогоднішній день, і місцевої ради, і не отримує заробітні плати з міської ради, тим більше з бюджету державного, це злочин. І бюджетні установи, до яких відноситься міська рада, діють в спосіб тільки не тим чином, що не забороняється, а тільки те, що прописано в законі. Тобто, якщо в законі не прописана заробітна плата місцевим депутатам, значить цього не відбувається. Я не розумію, як могло так трапитися, що село Свиридівка дозволило закрити школу. 2 депутата. І один із них – це Пугач Любов Іванівна. Давайте запитаємо зараз у неї. 4 роки назад ми в свою чергу їздили і міську раду одвоювали, ми одвоювали, ще рік школа працювала, поки були ще дітки. Коли дітки вже повиходили, оці що повні класи, виходить, в нас тоді ж всі дітки мало дуже, і стало мало дуже дітей, і закрили нашу школу. Спілкувалася із другими нашими мешканцями, то каже, це чиста спекуляція. Із-за того, що, каже, нам і так ця тема болюча, довго дуже вчителі від цього відходили, довго дуже зберігали те, що напрацьовували там, і в нас гуртки були, працювали тоді, як дітки були. То їм дуже боляче це. Так само, як кожному з наших жителів, той, що родився тут і виріс, то дуже ця болюча тема. 4 роки назад було знято відео, яке вони виставили зараз. Я вибачаюсь, мені дуже болісно говорити на цю тему, тому що я родилася в цьому селі, виросла в цьому селі. Тут мої діти навчалися, пішли навчатися. Молодь виїжджала, роботи не стало у селі. Сюди молодь ніяка не вертається. І так
немає ж, звісно, і діток у нас. Це реально звучить як геноцид? Це можна назвати? Ні, не як геноцид. Це вже просто починає депутат міської ради чи ОТГ піориться. Я так рахую. Як на даний час в нашому селі 17 діток. Це від маленького, один, по-моєму, їздить у третій клас, я б сказала, і один у другий клас, і до великого. У нас жодного класу немає повного. Жодного. Останні діти вийшли 3 роки назад, вийшли оце повний клас, що був. 2 повних класи в Сурідівці. Після того, як ці дітки повиходили, виходить, в нас вже не стало діток. Депутат, на вашу думку, він не володіє цією інформацією? Я думаю, що він володіє, він просто грає на тому, щоб люди якось щось на його сторону. Це більше йде як піар перед виборами. І питання логістики недоопрацьоване. Дітей погано підвозять на гуртки чи в школу підвозять із села? Що я можу вам сказати? Те, які діти, мами є, що от хочуть, щоб дитина їхня кудись, то вони ще раніше залучали. В нас є в селі чемпіонка по карате, це Європи навіть, Касян Яна, то і потім ще є дітки, які їздять і теж займають призові місця. Просто теж багато чого залежить від батьків. Да, в одних, може, батьків не вистачає там коштів, щоб повезти. Другі батьки якось якимсь своїм чином підвозять. Ну, на даний час підвозище такого не виконувалося, щоб дітки тільки за свій рахунок їздять. Як би мені не хотілося це казати, але там було написано, що депутати ці хочуть або на пенсію, або готуються до виборів. Це стосувалось вас? Я зрозуміла. Ну, це вже других депутатів не стосується. Чи ми будемо балотуватись далі, чи не будемо. Це кожного свій вибір. Пам'ятаєте той час, коли закрили школу? Так. Да. І пам'ятаєте, що до вас звертали, запрошували людей на зібрання для того, щоб запитати? Да, це все було. Було? Було. Вирішили так. Зробили початкову, а тоді вже все. Переманили всіх діток туди. Ну, їх там вже зосталося, мабуть, і десятка не було діток. Не більше 10 чоловік, так? Да. Тобто... Да. Чого ніхто не працював над збільшенням кількості дітей? Над цим треба було думати раніше. Раніше. Щоб була молодь. Робочих місців не було, все. Всі виїхали масово по городах, поїхали, а тепер все. Тепер то приїжджають переселенці, так вони всі. Діток вже поставляли все рівно там, а саме тут. Все рівно ж не буде. В село ніхто не вернеться, вже все. От так розлітаються твердження депутата про геноцид. Ми зараз для того, щоб переконатися в тому, що він говорить не зовсім правду, дізнаємося інформацію ще із вуст відповідальної людини. Людини, яка керує опорним закладом, до якого відноситься Свиридівська школа. Леся Юрівна Солохіна. Леся Юрівна, від депутата міської ради Лохвиці прозвучало таке дуже серйозне слово «геноцид». Геноцид Лохвицької громади продовжується. І, на мій погляд, це дуже серйозне звинувачення. Прокоментуйте це, будь ласка. Це стосовно Свиридівської школи. Коментувати слова депутата я однозначно не буду. Угу. Стосовно Свиридівської школи я поясню жителям нашої громади. Свиридівська школа стала філією Лохвицької загальноосвітньої школи номер 2 роки тому. На той час там залишилися початкові класи, а саме таких класів було 2. Один з'єднаний клас-комплект, в якому навчалися діти з 2 класів, і один клас інших. Діток було 11. Потім почалася війна, одна сім'я виїжджає з Свиридівки, де було 3 діток. Потім починається війна, виїжджає 3 сім'ї ромів. Відповідно, дітей в Свиридівській школі взагалі не залишилося. Це, виходить, загальна кількість дітей було 11 чоловік у школі? Так, 11 дітей початкової ланки школи. Загалом, коли Свиридівська філія ставала, коли Свиридівка ставала філією Лохвицької другої, діти старшої і середньої школи перейшли на навчання до нас. Кілька учнів навчаються в Лучанській школі. Всі педагогічні працівники, які залишалися на той час в школі, вони є працевлаштовані, і вони працюють далі. Що стосується підвозу, там теж звучало звинувачення, що підвіз дуже... Це неправда. Стосовно підвозу, це неправда. Так як з першого дня, коли ці діти стали навчатися в нас, організовано
підвіз діток із села Свиридівки і із села Яшники. На сьогоднішній день у нас у школі навчається 9 дітей. Наскільки я знаю, кілька дітей навчається в Лучанській школі. І педагогічні працівники також є такі, які підвозяться до Лучанської школи. Оскільки в Лучанській школі є вчителі, які проживають у мікрорайоні Лохвиці, вони нашим автобусом під'їжджають до Свиридівки, потім пересідають у Свиридівці у автобус Лучанської школи. Там є кілька дітей, є також педагогічні працівники, які підвозяться на роботу до Лучанської школи. Тобто все зроблено так, щоб і діти могли мали змогу здобувати освіту, і могли підвозитися вчителі. Є вимоги до того, яким чином проводиться ліквідація освітнього закладу. Всі ці вимоги були дотримані у Свиридівській школі, взагалі в Свиридівському старостаті були проведені слухання. Ці слухання були проведені в серпні місяці. З Лохвиці ми їхали разом із начальником відділу освіти. Я була присутня на цих слуханнях. Були присутні жителі села Свиридівки, і ті люди, які там проживають, вони прекрасно розуміють, що на сьогоднішній день перспективи в цієї школи як освітнього закладу немає. Але оскільки саме приміщення – це останнє приміщення, остання школа, яка була побудована взагалі в Лохвицькому районі, це приміщення треба обов'язково зберегти. І я як директор школи націлена тільки на те, щоб це приміщення було збережене. Оскільки в нас немає можливості, ми не можемо через відсутність дітей використовувати цей заклад як освітній, це приміщення має використовуватись просто по-іншому. А інше використання може бути тільки тоді, коли освітній заклад буде ліквідовано, передано приміщення на виконавчий комітет і може використовуватись з іншою метою. Водичка класна. От і все, друзі, ви подивилися відео. Тепер ви знаєте, де брехун, де геноцид. Вірю в те, що на наступних виборах до влади прийдуть найкращі. І це буде саме завдяки вам. Друзі, ви мене запитаєте, чи ти вчепився в того депутатика? Бреше, молоде зелене, 200 гектарів землі, він має право це робити. Але він бреше зараз в розмірах району, а завтра він балотується до депутатів Верховної Ради, буде брехати в розмірах країни. І нам з вами помилятись не можна, бо доля нашої країни в наших руках. Думайте.